Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати, смокчи «Трахісан». І у нас далі спортивні новини. Мої вітання. Відтік мізків за кордон – це вже не актуально. З України збираються втікти найсильніші ноги, руки та м'язи держави. Олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Стела Захарова напередодні обрушилась з критикою на міністра молоді та спорту Жданова. За даними Захарової, близько 250 атлетів після Олімпіади в Ріо збираються залишити Україну. Чому спортсменам не виплачують преміальні? Чому на початку року було виділено більше 4 мільйонів гривень на екіпірування, але атлети досі не зодягнені? Чому організація «Спорт для всіх», що відкрита під Міністерство спорту, витрачає 300 тисяч гривень на соцопитування, запитує всесвітньо відома гімнастка. Жданова, як і його попередника Булатова, забудуть, наче страшний сон, вважає Захарова. Але коли підуть всі спортсмени, з ким лишиться країна? Чекаємо відповіді від міністерства. Всесвітнє антидопінгове агентство ВАДА зупинило на півроку роботу Московської антидопінгової лабораторії. Нагадаємо, ВАДА звинуватило російських легкоатлетів в масовому використанні допінгу, а Московську лабораторію в тому, що вона знищила майже 1500 допінг-проб. Росіяни свою провину не визнають і кажуть, що в дослідженні ВАДА багато суджень, але мало фактів. Хоча от російська бігунка Шобухова ще минулого року зізналася, що заплатила Всеросійській федерації легкої атлетики 600 тисяч доларів, аби та приховала її позитивну допінг-пробу. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати, смокчи «Трахісан». І ще новини в огляді. Футболу не буде, гроші скінчилися. У казахському футболі, куди полюбляли останнім часом їздити українці, почалися фінансові проблеми. П'ятиразовий чемпіон Казахстану клуб «Актобе» виставив на трансфер майже 20 гравців. В клубі лишили тільки 8 футболістів. Місто Южне продовжує прославляти Україну у баскетболі та волейболі. Волейбольний чемпіон України «Южненський хімік» почав хімічити у Єврокубках. Напередодні у Кубку ЄКВ команда Сергія Голотова узяла переконливий реванш за гостьову поразку від французького «Нанта», розгромивши суперника у себе в Южному 3-0. Українки пробилися вже в 1/8 фіналу і явно зупинятися не збираються. У літнє міжсезоння «Хімік» змінився, але точно не став гіршим. На зміну вчорашнім лідерам прийшли не менш талановиті волейболістки, серед яких нинішній капітан Тетяна Козлова та Анастасія Чернуха. Остання стала найрезультативнішою у матчі з «Нантом», заробивши за три партії неймовірні 25 очок. В такій атмосфері приємно грати. Знаєте, грали в «Нанті», там 5 тисяч, навіть більше 5 тисяч, я думаю, зрителів. І от ця гра, більше поки в цьому сезоні не запам'ятали ці гри. Проіграні, виграні, ну це праздник. Праздник для людей, праздник для команди. Спасибо большое болельщикам, що прийшли. Нас очікує ера інфантильного футболу, якщо до керма світовим футболом прийде генсек УЄФА Джані Інфантіно. Інфантилізм, дитячість – це прояв наївного підходу у будь-чому. Інфантіно нині балотується на посаду президента ФІФА і обіцяє виконати наші дитячі мрії. Ну, а ми наївно віримо. Не знаю, як у вас, а в мене одна з мрій, аби збірна України завжди виходила на мундіаль. Так ось, нам для цього не потрібні ніякі Фоменки, Коноплянки. Нам потрібен Інфантіно. Напередодні він заявив, що якщо його оберуть головою ФІФА, він розширить чемпіонат світу до 40 учасників, зробить його гумовим. Зрештою, розширити до 40, а краще до 100 учасників – це, певно, єдиний спосіб, аби збірна України ще колись потрапила на чемпіонат світу. Один з популярних європейських порно-сайтів вирішив стати спонсором футбольного клубу, бо вважає, що футбол – це гарна ідея для просування порно-контенту. Хоча, дивлячись, що нині відбувається в футболі, ми в це віримо – це справжня порнографія. За останні місяці – грандіозний корупційний скандал ФІФА. Нападника Реалу затримали за шантаж, а напередодні стало відомо, що знаменитий Франц Бекенбауер такий замішаний в скандальному отриманні Німеччиною чемпіонату світу. За 4 дні до оголошення господаря Мундіалю 2006 Бекенбауер підписав з представником ФІФА домовленість, де передбачалося надання різних послуг німецькою стороною. Навіщо потрібна Ейфелева вежа? Задумався легендарний британський паркурист Джеймс Кінгстон. Гарна висока арка, але який від неї зиск? І він зробив з Ейфелевої вежі спортивну споруду. 237 мільйонів людей за всю історію здіймалися на цю вежу, але ж не так. Кінгстон поліз на вежу по металоконструкціях без всілякої страховки, причому переважно вночі, аби його не помітила охорона.
До речі, кілька місяців тому британець побував в Києві і здійнявся на сумнозвісні недобудовані хмарочоси на Троєщині. Щоправда, тоді його ніхто не ганяв, бо в Україні все одно, є хмарочоси чи ні, лазить там хтось по них чи ні, є в людей квартири чи нема. Хай вам буде не все одно. Гарної вам сьогодні середи. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати, смокчи – «Трахісан».